Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 грудня, п'ятниці. Сьогодні у випуску. Не витримали нерви. У приміщенні Сумиобленерго шукали вибухівку. Пояснення енергетиків, де, чому і коли у Сумах відключатимуть світло. Усюди разом. Міжнародний день волонтера напередодні Дня Збройних Сил України. На телефон приймальної Суми Обленерго надійшло повідомлення. Заміновано будівлю. Незнайомець попередив, що вибух станеться за 40 хвилин. Працівників вивели з усіх трьох сумських відділень підприємства і викликали міліцію. Навпроти одного з офісів Суми Обленерго – скупчення працівників. У правдивість повідомлення про замінування не надто вірять, але про всяк випадок тримаються подалі. На вході чергують правоохоронці. Поступив дзвінок, що Суми Обленерго заміновано. У нас три корпуси, люди евакуйовані. На даний момент чекаємо міліцію, чекаємо СБУ, чекаємо розміновувач. Дзвінок зафіксований. Ну, міліцію передали, в СБУ передали. З мобільного телефону. Вибачте, більше нічого сказати не можу. Ігор Дирбавка говорить, такі повідомлення надходили і раніше. Цього разу вибухівки теж не знайшли. Натомість розшукують хулігана. Ігор Стріцов, Сергій Метенко, АТВ. Життя навпомацки. Уже кілька днів на Сумщині періодично вимикають електроенергію. Люди до темряви не звикли, відтак скаржаться. У Сумиобленерго запевняють, проблема державного рівня і від них це не залежить. З дефіцитом електроенергії зіштовхнулася не лише Сумщина, а вся країна. Українці мають скоротити споживання електроенергії на четверть. Причиною тому кілька факторів. Это и выведение из работы блока для ремонта на Запорожской атомной станции, это и недостаток угля и газа, что привело к остановке там больше двух десятков тепловых блоков. В итоге возник дефицит электроэнергии. Составляет он приблизительно, ну, на сегодняшний день 3700 мегаватт, и компенсация в часы максимум от этой величины возможна только путем ограничения потребителей. Сумщина належить до північної енергосистеми разом з Полтавською і Харківською областями. Саме звідти повідомляють, коли ліміт споживання перевищений. Оскільки це загрожує розладом всієї енергосистеми, споживачів доводиться тимчасово залишати без світла. Это касается всех категорий, и в промышленности, быт, населения, там, сельское хозяйство, социальная сфера. Они, эти графики рассчитаны на примерно 25% от общего потребления. При этом я хотел бы обратить внимание наших зрителей на то, что в графике эти вводятся в течение 10 минут, обязаны быть выполнены в течение 10 минут, вводятся это персоналом компании, и они подразумевают выключение с подстанции, то есть отдельные фидера, на которых происходит отключение. Нагрузки. Графік виконують за кілька хвилин. При цьому мають оминути об'єкти життєзабезпечення – лікарні, котельні, хлібопекарні, каналізаційні станції тощо. Саме через це житлові будинки, які з ними на одній лінії, залишаються зі світлом. Решту ж періодично відмикають. Такий принцип відключень збережеться і надалі. Выход из создавшейся ситуации возможен только при понимании всеми потребителями ситуации. И Обленерго надеется, что такое понимание будет достигнуто. Мы со своей стороны делаем все для того, чтобы выйти вот из этой ситуации. Но не всегда все находится именно, все зависит только от нас. Совместными усилиями, я думаю, мы это дело переживем. Якщо сумчани не навчаться реально економити світло, найближчим часом відключень не уникнути. Заощаджувати просять у години пік – з 8 до 11 ранку і з 17 до 22 вечора. Керівництво Сумиобленерго наголошує, відключення не пов'язані з боргами за отримані послуги. Повне звернення технічного директора Сумиобленерго Віктора Рябченка дивіться на сайті підприємства. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, Віталій Вірченко, АТВ. У Сумах затримали гастролерів з Донеччини та Харківщини, які розбирали залізобетонні конструкції одного з підприємств на метал. В чоловіків правоохоронці знайшли ще й гранати. До міліції звернувся інспектор Державної виконавчої служби. За його словами, невідомі розбирають недобудований цех заводу залізобетонних конструкцій. Приміщення, згідно з рішенням суду, перебуває під арештом, тому будь-які дії щодо нього незаконні.
На территории объекта находятся 8 граждан, жители города Макеевка Донецкой области, а также жители города Купянска и города Лозовая Харьковской области. Указанные граждане не имели разрешительных документов на разборку данного объекта, действовали незаконно. Затримані стверджують, не знали, що чинять беззаконня, їх просто взяли на роботу. Приїхали по знайомству, працювали в місті раніше. Какую работу вы должны были выполнить? Резать металл. Сколько вы здесь находились и сколько уже металла нарезали? Третий день металла я ж не вывозил его, не знаю, сколько там нарезано. Лежит в кучках там. Правоохоронці оглянули квартиру гастролерів і знайшли там зовсім не будівельне приладдя. В квартире, которую они арендовали, было обнаружено изъято две гранаты РГД-5. Открыто производство по статье 185 части 5 Криминального кодекса Украины, это кража, и по статье 263 Криминального кодекса Украины, это хранение боеприпасов. Заявленный ущерб потерпевшими – это 10 миллионов гривен. За три дні металісти знищили 2/3 будівлі. Бригадира та власника гранат затримано. Ведеться слідство. Втім, вже відомо, в бригаді є люди з кримінальним минулим. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМС України у Сумській області – АТВ. Дитина загинула на пожежі у Кроловецькому районі. Трагедія сталася в одному з приватних житлових будинків. Загоряння виявила донька власниці помешкання. Зі слів жінки, в палаючому будинку знаходився її 11-річний син. Попри численні старання місцевих жителів потрапити в охоплену вогнем будівлю та дістати дитину, цього так і не вдалося. Люди звернулись за допомогою до рятувальників. На місце події негайно прибули місцеві пожежні команди. Під час ліквідації пожежі в одній із кімнат вогнеборців виявили тіло дитини. Причина пожежі наразі встановлюється. Пошана тим, хто сьогодні на захисті держави. У Сумській обласній філармонії відбулись урочистості до Дня Збройних сил України. Військовослужбовці Сумщини запевняють, попри всі складнощі, бойовий дух є міцним. І перемога буде за нами. Події у нашій державі змусили українців по-іншому ставитися до Дня Збройних сил. З більшою повагою. Професійне свято набуло глибокого змісту і для самих військових. Це свято людей, які захищають свою державу, це свято патріотизму, свято гордості за нашу народу. Тому це дуже великий праздник, який треба завжди чтити, завжди його відзначати на великому рівні. Ви знаєте, на сьогоднішній бойовий дух в військах дуже здоровий, на сьогодні люди настроєні дуже патріотично. Це патріотичний день, для мене це безперечно свято, тому що я хотів і став військовим, і хочу продовжити справу цю. Підтримуємо АТО і всіма руками за, щоб і хочемо продовжити справу і йти за батьківщину, за Україну. Чимало військових Сумщини, добровольців та мобілізованих сьогодні несуть службу у зоні антитерористичної операції. Ті, хто сьогодні повернулися на перепочинок, небагатослівні. Кажуть, воювати важко, існує купа проблем, але запевняють, сили та рішучості в них вистачає. Забезпечення, дуже погане забезпечення. Якби не волонтери, то, звичайно, дуже-дуже тяжко без них. А так все добре. Ну, раз добровольно пішли, то, значить, бойовий дух вистачає поки що. Сьогодні суспільство повинно зробити усе, аби українська армія відчувала його підтримку. У цьому переконаний головний міліціонер області. Сьогодні ми абсолютно повинні переосмислити відношення до військових. Тому що тільки в єдності військових і народу буде становлення молодої української держави. Я буквально неділю назад приїхав з Донецької області, був в Авдіївці. І хлопці наші достойно несуть службу, бойовий дух високий. Я думаю, ми переможемо. Лише за кілька місяців Збройні сили України, які до цього фактично знищувалися, довели усім, що український дух неможливо зламати. Українці, вони міцні силою, духом, історією, генетично. І, власне, той подвиг, котрий сьогодні показують наші хлопці отам, на сході України, свідчить про те, що таку державу зламати неможливо. Сьогодні молоді хлопці мріють стати захисниками вітчизни. Чи не про це ми мріяли ще 10-15 років тому? Перші особи області відзначили нагородами тих військових, які на передовій та у тилу зробили свій неоцінений внесок у відновлення та зміцнення української армії. Завершилися урочистості святковим концертом колективів обласної філармонії. Дмитро Сіменко, Сергій Матенко, АТВ.
Міжнародний день волонтера. Якщо раніше цю дату ніхто не пам'ятав, нині знають усі. Волонтери на своїх плечах несуть громадянський тягар війни. Одним з таких був Олександр Бербега. Не покладаючи сил, він наближав День перемоги. Але не стало здоров'я. Сумчанин загинув не на полі бою, а в тилу, відновлюючи військову техніку. З дитинства був закоханий у небо і техніку, вивчав літаки і гелікоптери. Усі знайомі та друзі пам'ятають його як майстра на всі руки. Олександр Іллінович – це великий чоловік, був наш Кулібін. 3 місяці встановлювалася ця машина, зроблено все виключно. Велику допомогу оказував полковник Пехов. Сюди вложилось 30 тисяч гривень, щоб її підняти і дати їй повністю бойову готовність. На пенсії не сидів, склавши рук, працював з молоддю, готував пілотів та парашутистів. На День міста та свято перемоги саме з-під його крила на очах захоплених городян спускалися з неба парашути. Коли почалася війна, одразу включився до роботи. Олександр Бербега – це примір настоящего українського патріота і достойного козака і сумчанина, який відкликнувся на наш призив об оказанні допомоги Сумському артилерійському полку в ремонту і встановленні техніки, яка була повреждена во время проведення антитерористичної операції. Создана під його руководством бригада приймала участь в встановленні ряду єдиниць автомобільної техніки і, не покладая рук в этих, скажем так, непростых климатических условиях, восстанавливался ЗІЛ-131. У 90-х, говорить товариш волонтера, перші виїзди козаків і прикордонників на боротьбу з контрабандистами вони організовували разом з Бербегою. Виїзди на кордон, перше, що ми робили, перший рятувальний загін, це наша команда все робила, праця з молоддю, збори молодіжні. Єдина мета – розбудова України. Він міг усе, працював на верстатах, варив, шукав запчастини. Цю машину встиг зробити, але не встиг провести в дорогу. Товариші за погодженням з командуванням частини присвоїли ЗІЛу ім'я волонтера. Даний автомобіль, як сказав Бербега, має йти в бойовій готовності. Ні одна гайка не відпущена, все зроблено руками чисто і добросовісно, щоб на ній водитель міг спокійно їздити і добиватися перемоги. Вдова пані Ольга показує родинні світлини та сподівається, справа чоловіка буде продовжена. Олександр був любящим мужем, отцом і, як говорив внук, дідуней. Він завжди всім допомагав, розказував, був дуже цікавим собеседником, дуже багато знав. Любив автомобілі і небо, тому закінчив льотне училище і служив на Крайньому Сєвєрі. Пусть ця машина принесе добро і повоює ще. Пам'ять о ньому завжди буде. Ми будемо його пам'ятати як самого світлого, золотого чоловіка. 19 листопада не стало унікального професіонала і відданого патріота, але його робота, втілена у металі, рушає на захист України. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області, Ігор Стрільцов, Сергій Митенко, Володимир Кузьменко, АТВ. На плечах працівників місцевого самоврядування – щоденна турбота про життя громади. Напередодні професійного свята в обласній філармонії відзначили тих управлінців Сумського району, хто не лише словом, а й ділом служить народові. За результатами їх роботи мешканці міст, районів, селищ та сіл дають оцінку всій гілці влади, бо саме органи місцевого самоврядування – прямі делегати від народу. Щоб справдити сподівання громади, за ключову мету управлінці ставлять добробут мешканців. Складний рік, але роботи проводяться завдяки порозумінню, завдяки натхненню, завдяки непосильненій і праці сільських голів і депутатів, район. Я думаю, утримує і надалі буде утримувати пальму первенства серед районів Сумської області. Влада належить народу, а народ її передав повноваження депутатів. Ми цим опікуємося і ми задоволені цією роботою. Нині місцеве самоврядування Сумського району – це 64 депутати районної ради, 550 депутатів сільських, селищних рад, 200 працівників органів місцевого самоврядування. Вони стоять на варті інтересів земляків і самостійно на місцевому рівні вирішують наболілі питання, а їх, говорять, вистачає. Вуличне освітлення, озеленення, будівництво водогонів, транспортне сполучення, реконструкція, зведення об'єктів соціальної сфери, покращення медобслуговування.
Ми в цьому році консолідували більше 2 мільйонів гривень на те, щоб покращити медичне обслуговування закладів сільської медицини та районної клінічної лікарні. Сьогодні ми маємо результат по енергозберігаючим технологіям. Замінюємо окна на металопластикові. Сьогодні ми замінюємо двері. Сьогодні ми робимо ремонт покрівель. Так, крок за кроком в буденній роботі створюється імідж органів місцевого самоврядування. Представляю громаду по всіх питаннях, якими інтересується громада, і я як депутат інтересуюсь. І всі мої знання, які набуті були ще при господарській роботі, я всі віддаю Косівчинській сільській громаді. До мене звертаються люди, і я завжди хочу, щоб їхні запити були виконані. Органи місцевого самоврядування – ознака демократичної України. Серед численних реформ, на які чекають українці – децентралізація, що дозволить громадам використовувати зароблене. І, звісно, очистка влади. Головні завдання сьогодні стояти перед державою – змінити владу на місцях. Тому, якщо ми проведемо вдало, розумно, з підходом практичним до реалізації, зовсім зміниться ситуація в державі. Напередодні професійного свята велику родину управлінців нагородили почесними грамотами за значний внесок у розвиток Сумського району. Ніна Поустовська, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. Залишайтесь з АТВ. Знайте більше.